This is Access Radio Chicago, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, Ukrainian Wave, is paid for by Maria and Mikhailo Klimchak and guests. Українська хвиля. На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла добра. Летіла там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні. Біду, недолю гору, про чужу борду, криваво чолу подай, скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, не в колисці, але у труні. Мертві у ровах, їх мільйони коні в церквах, стогнуть дзвони, хто ж до України, Боже, в нині того, Боже! Добрий вечір, пані і панове. Ви слухаєте радіо «Українська хвиля». Перед мікрофоном у студії Марія Михайло Климчаки. Сьогодні неділя, 24 листопада. У день пам'яті жертв Голодомору, який українці по всьому світу відзначають у четверту суботу листопада, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден звернувся до українського народу зі словами підтримки і запевненням, що Америка стоятиме разом з українцями у важкий час. Сьогодні, коли ми відзначаємо урочисту річницю Голодомору, ми також підтверджуємо наше зобов'язання бути поруч з українським народом у важкий час. Майже 3 роки Росія веде жорстоку війну проти українського народу, намагаючись стерти Україну з карти світу. У цих зусиллях Росія зазнала поразки, сказав Байден у зверненні, опублікованому на сайті Білого Дому учора, 23 листопада. Байден наголосив, що в 1932-33 роках метою організаторів Голодомору було придушити національну ідентичність України. 91 рік тому Йосиф Сталін і радянський режим влаштували Голодомор, примусовий і навмисний голод, який убив мільйони українців, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Голодомор – це намагання радянського режиму знищити національну ідентичність України,
додав Байден. Президент Сполучених Штатів вшанував чоловіків, жінок і дітей, які загинули під час Голодомору та їх нащадків, які, незважаючи на ті спроби радянських лідерів, побудували вільну, незалежну та демократичну Україну. Він наголосив, що Київ залишається вільним, у тому числі частково завдяки Сполученим Штатам і більш ніж 50 іншим країнам, які готові надати Україні допомогу, необхідну для її захисту. Моє послання до українського народу у цей день є чітким. Сполучені Штати шанують ваше минуле та підтримують вас в сьогоденні, заявив Джо Байден. У День пам'яті жертв Голодоморі він підтвердив намір Сполучених Штатів Америки підтримувати постійний захист України і своєї свободи, її прагнення до справедливості та її шлях до євроатлантичного майбутнього, який вона сама собі обрала. Напередодні, у п'ятницю, 22 листопада, у Вашингтоні біля меморіалу жертвам Голодомору геноциду відбулася молитва за упокій душі, душ загиблих людей та участі дипломатів посольства України у Сполучених Штатів Америки та помічника державного секретаря США у справах Європи та Євразії Джеймса О'Брайена. День пам'яті жертв Голодомору – це щорічний національний пам'ятний день в Україні. Традиційно у цей день українці відвідують поминальні богослуження, ставлять символічні горщики з зерном і свічки до пам'ятників жертв Голодоморів в Україні. У 1933 році кожного дня від голоду помирало 34 560 людей, кожну годину – 1440, щохвилини – 24 людини. Питання кількості людських втрат України від Голодомору досі залишається відкритим. Однак, за різними даними, кількість жертв становить понад 10 мільйонів українців. Українська громада у Чикаго сьогодні вшанувала пам'ять безвинних жертв страшного голоду 1932-33 років, зібравшись біля пам'ятника жертв Голодомору геноциду в Україні, який встановлено біля Української православної церкви Святого Андрія Первозваного у місті Блумінгдейл. У панахіті за упокій душ понад 10 мільйонів невинних жертв Голодомору, яку провів амитрофорний протопресвітер Віктор Полярний, взяли участь священники різних конфесій, громадські організації, парафіяни. Після молитви духовенство усі присутні вшанували пам'ять жертв Голодомору геноциду хвилиною мовчання. У заходах по вшануванню жертв злочину сталінського режиму також взяв участь президент фундації Голодомору геноциду у Чикаго Микола Кочерга. І ще новина, яка відноситься до цієї теми. Спадкоємці американського бізнесмена Моргана Вільямса і заснована ним Американсько-Українська ділова рада подарували Україні унікальну колекцію зібраних ним творів мистецтва про Голодомор. Сотні картин, гравюр, постерів, марок і документів про винищення українців радянською владою напередодні передано було Національному музею Голодомору геноциду. Діти бізнесмена і мецената сказали, що прийняли таке рішення, тому що вони знають, що означає батькова закоханість в Україну. Вони кажуть, що лише після його смерті у цьому світі усвідомили, яку величезну вдячність українці відчувають до їхнього батька, включно з дипломатами і першими особами сучасної історії країни. Тому сьогодні у нашій радіопередачі ми пригадаємо вам ще раз про події, які нас відділяють. Відділяють від тих страшних років, але завжди у пам'яті. Як виглядав Харків у 1932-33 роках? Вулиці були звичайні, нормальні, живі, як і у всіх містах в Україні. Тільки що вже почався той великий голод. Тоді була така картина, що вдень люди ховалися. Чоловіків тоді не було видно, а вночі вони вилазили, як тіні. Чекали ночі, щоб непомітно, коли відчиняться магазини з хлібом,
можна було тоді там дістати хоча б кусень того хліба. На вулиці ходили тільки безпритульні діти і жінки голодні. Обдерті геть, а то й навіть трупи, які лежали на вулиці, і їх ніхто не підбирав. Так виглядав Харків тоді. Я бачив голодних. Я не просто їх бачив, я мав контакт з ними. Бо виходив із театру, а діти підбігали до мене і просили милостиню. Я випорожнював кишеню свою, все, що мав, не дуже багато, і тікав, зворушений тим і вражений, що дитина гине з голоду. На вулиці бачив жінку, яка вмирає вже 2-3 дні. Через неї просто переступали, і ніхто її не підбирав. Ось так виглядав тоді Харків. Питання міграції та легалізації, з'єднання родини, політичного притулку, статусу легальних віз вирішується на високому професійному рівні українським адвокатом Михайлом Клише. Ваші шанси отримати право міграції до Канади підтвердяться через Михайла Клиша. Усі консультації українською мовою. Адвокат Михайло Клиш має великий досвід роботи в імміграційних судах. А якщо ваші справи вимагають доброго адвоката, то ним є Михайло Клиш. Усі питання робочих, студентських віз, купівлі та продажі нерухомості, заповітів, юридичні питання ведення бізнесу, скарги на роботодавця через адвокатську фірму Михайла Клиша. Телефон 312-357-1750. Адреса 33 North Dearborn Street, кімната 1300. Шановні слухачі, Асоціація «Самопоміч» допомагає сім'ям з заявами на різні види допомоги, включаючи грошову допомогу, кошти на продукти та медичне страхування по програмі Medicaid. Крім того, ми допомагаємо в процесі отримання дозволу на роботу
та заяви на номер соціального страхування. Ми також допомагаємо з заповненням заяв на одноразові гранти для сімей іммігрантів. Наша мета – зробити процес заявок якнайпростішим. Якщо у вас є будь-які питання, телефонуйте нам за номером 773-692-1010. 773-692-1010. Всі послуги є безкоштовними. Ми продовжуємо нашу радіопрограму і щиро дякуємо всім нашим спонсорам. Головним спонсором нашої радіопрограми є кредитова спілка «Самопоміч». Кредитова спілка «Самопоміч» пропонує оновлені кредитні картки. Отримайте ті ж вигідні умови без річної плати, без комісії за закордонні транзакції, також переваги для подорожей та багато іншого. Але це ще не все. На вас чекає простіше та зручніше онлайн-управління карткою та й новий стильний дизайн. Розпочніть свою кредитну історію і разом із «Самопоміч». Деталі на selfreliance.com або телефонуйте 888-222-85-71. «Самопоміч» – ваш надійний фінансовий партнер. І ще повідомлення від кредитівки «Самопоміч». Кредитна спілка «Самопоміч» – це найбільша українсько-американська кредитна спілка в Америці за кількістю членів, де вже понад 70 років надають виняткові фінансові послуги. Розкриємо вам таємницю. Кредитні спілки зазвичай мають кращі відсотки та пропозиції, ніж банки. Кредитна спілка «Самопоміч» – ваш надійний фінансовий партнер. Там розмовляють українською, розуміють ваші потреби, і тільки там вам відкриють рахунок за українським закордонним паспортом. Якщо ви лише недавно в Америці, то там є можливість отримати кредит на нерухомість або автомобіль, навіть з обмеженою кредитною історією. Кредитна спілка «Самопоміч» – це довіра через покоління. Адже вже понад 70 років члени кредитівки отримують всі види фінансових послуг. Розкриємо таємницю. Кредитні спілки зазвичай мають кращі відсотки та пропозиції, ніж банки. І плануєте придбати будинок або автівку, а може комерційну вантажівку, кредитна спілка «Самопоміч» – це саме та фінансова установа, яка надасть вам вигідні відсотки на будь-які позики. Телефонуйте 888-222-85-71 або зайдіть на веб-сторінку selfreliance.com. А «Міст Карпати» – це найкраща веселкова фірма у Чикаго, яка понад 32 роки обслуговує нашу громаду. Фірма «Міст Карпати» забезпечує логістику по всьому світу. Хочете відправити автівку Збройним силам України? Вам сюди. Також Святий Миколай пригадує, що час надсилати подарунки українським дітям і батькам. Поспішайте. «Міст» допоможе доставити ваші посилки вчасно до свят. Скористайтеся порадами фірми і відчуйте себе впевнено, відсилаючи гроші. Шові перекази у будь-яку країну Європи із фірми «Міст Карпати» і, звичайно, в Україну. «Міст Карпати» знаходиться за адресою 6725 West Belmont Avenue, телефон 773-489-9225. Телефонуйте, вашу посилку заберуть із вашого дому. Користайтеся послугами наших спонсорів, при цьому не забудьте покликатись на українську хвилю. Юрій Мельник, ваш лікар у центрі українського села, адреса офісу лікаря Юрія Мельника, 2323 West Chicago Avenue. Юрій Мельник – родинний лікар вищої кваліфікації. У офісі лікаря Юрія Мельника проводиться діагностика і лікування внутрішніх хвороб, дитячі захворювання, шкірні хвороби, гінекологічні проблеми, захворювання простати, травми та хірургічні пошкодження, видалення папілом, бородавок, мозолів, а також захворювання ніг і нігтів. Телефон до офісу лікаря Юрія Мельника 773-276-8600. У офісі лікаря Юрія Мельника проводяться усі лабораторні аналізи крові на анемію, цукор, роботу печінки, нирок, простати, венеричні хвороби, виразкову хворобу шлунку, холестерол. Офіс працює 6 днів на тиждень. Також тут ви пройдете фізіотерапевтичне лікування, реабілітацію, медогляди для школи спорту і роботи, імунізацію для дітей, медогляд для професійних водіїв CDL, а також медогляд для працівників з асбестом. Також у цьому офісі приймає лікар Ольга Селецька. Якщо вам потрібна кваліфікована консультація дієтолога, педіатра чи гінеколога, вам сюди. Телефон 773-276-8600.
Наступне повідомлення від Українського народного союзу. Дорогі слухачі, Український народний союз – це сучасна, братська, добродійна установа, яка пропонує низку страхівок та ануїтетів, які забезпечать фінансову стабільність вашої родини. Український народний союз пропонує вам високі відсотки на ануїтети, включаючи 5% у першому році на 9-річних ануїтетах. Щоб допомогти з фінансуванням вищої освіти вашим дітям або онукам, Український народний союз пропонує грамоти, як також відкрити так званий Coverdell Education Savings Accounts. Крім продажу страхівок за доступними цінами, як також ануїтетів з гарантованими відсотками, Український народний союз пропонує багато корисних послуг своїм членам. Наприклад, стипендії та нагороди для студентів коледжів та аспірантів університетів. У вас є запитання, телефонуйте 1-800-253-9862 або зайдіть на веб-сторінку Українського народного союзу ukrainiannationalassociation.org. Мене часто запитують про податки в Америці, скільки з мене вираховують заробітної плати, чому податки на нерухомість зростають. Я не знаю відповіді на ці питання, але рекомендую вам бухгалтерську податкову фірму Аганкевич & Associates. Вам допоможуть насамперед заповнити податкові декларації. Дуже часто звучать питання, хто розмовляє українською мовою і хто є справді фахівцем, який заповнює податки. Отож, звертайтеся в фірму Аганкевич & Associates. Вам потрібні професійні бухгалтери, ви тут знайдете. Фірма знає свою справу. Їх багатолітній досвід, помножений на професійність, є гарантією успіху саме вашого бізнесу. Бухгалтерія плюс податки – це Аганкевич & Associates. Телефон 773-772-6131, адреса 941 Нордвестерн Евеню. Розмовляють українською мовою, працюють 6 днів на тиждень, вихідний у неділю. Це були повідомлення від наших спонсорів, ну а зараз дозвольте поділитися новинами з Вашингтону, які я особисто, як ваш особистий кореспондент, привезла із столиці Сполучених Штатів Америки. Отож, слухання у Гельсінській комісії Конгресу Сполучених Штатів Америки відбулося у вівторок, 19 листопада, з нагоди перших 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Марта Фаріон, Мотря Мельник і я, як члени Українського конгресового комітету Америки Іллінойського відділу, мали нагоду побувати на цих слуханнях. На зустріч з представницькою аудиторією американських сенаторів прибув міністр закордонних справ України Андрій Себіга, чий виступ був присвячений українському народові, який ніколи не зрадить своїй вітчизні і не поступиться територією на догоду амбіціям і заявам Путіна. Міністр нагадав про 10 років великої агресії, про те, що зволікання з прийняттям важливих рішень щодо надання і використання зброї з боку партнерів дуже дорого коштує для України. Київ не піде на жодні угоди з Москвою в обмін на території, заявив міністр закордонних справ України Андрій Себіга та додав, що не може бути альтернативи миру через силу. Україна не прийме жодних пропозицій, які передбачають компроміс щодо нашого суверенітету чи територіальної цілісності. Ми не приймаємо жодних ініціатив, розроблених без нашої участі. Ми не приймаємо угод «Земля в обмін на мир», наголосив міністр під час слухання в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Бо це би означало, що мільйони людей би залишилися у руках агресора, що приведе до геноциду, до тортур, гноблення, пояснив він. Винагорода Росії територіальними здобутками не відновить мир, а спровокує подальшу агресію. Це умиротворення, а не мир. Умиротворення ніколи не працювало в минулому і не спрацює зараз, заявив він. У відеозверненні президент України Володимир Зеленський подякував Америці за підтримку. Конгресмени Джо Вілсон і Стів Коен звернули увагу Конгресові про необхідність продовжувати допомагати Україні, щоби досягти перемоги. Майк Виклі, Ненсі Пелосі та інші спікери зробили важливі заяви на користь України. Учасники засідання також говорили про потенційні наслідки неспроможності світу зупинити агресію Росії та про нові ядерні погрози Москви. Оновлена ядерна доктрина Росії та риторика щодо застосування ядерної зброї – ніщо інше, як шантаж, заявив
Себіга під час свого виступу. Йшлося про необхідні кроки, які Сполучені Штати Америки та партнери мають зробити, щоб перемога України стала реальністю. За рішучу підтримку України виступає конгресмен-демократ Майк Квіглі. Якщо ми не допоможемо їм швидко перемогти, це буде війна на виснаження. І таку війну Путін виграє, заявив Квіглі. Я казав із першого дня війни перед телекамерами, що війну неможливо обдурити напівзаходами. Ви повинні дати їм усе необхідне для перемоги. Війна має ризики, війна має наслідки, але якщо не робити те, що необхідно, то наслідки будуть ще більшими, переконаний конгресмен. Свої заяви свідчення Гельсінської комісії зробили також з України Ганна Гопко, а також побувала тут на слуханнях повноважна посол України в Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова, перший заступник посла Денис Синик та інші дипломати українського дипломатичного корпусу. А ми ж скористалися нагодою перебування у Конгресі і особисто зустрілися із конгресменами Майком Квіглі та Марсі Каптур і відвідали залу засідань Конгресу Сполучених Штатів Америки. Наступного дня Інститут миру Сполучених Штатів Америки, Національний університет Києво-Могилянська академія та Фундація Києво-Могилянської академії в Сполучених Штатах Америки провели круглий стіл на тему відповіді на російські злочини у поточній війні проти України. Захід відбувся у рамках обговорення важливості міжнародного засудження агресії Росії проти України та злочинів проти цивільного населення України, які не припиняються від початку війни. Із доповідями виступили науковці з Національного університету Києво-Могилянська академія Мирослава Антонович, яка є доцентом кафедри міжнародного та європейського права, та керівник Центру досліджень геноциду та прав людини Дмитро Коваль. Він є доцентом міжнародного європейського права. Для спільноти Києво-Могилянської академії стратегічно важливо через своїх науковців поглиблювати зв'язки та партнерство з коледжами, університетами, продовжувати робити кроки до створення міжнародного трибуналу та притягнення Росії до відповідальності за злочини. Попри міжнародне засудження та значну підтримку зусиль України в розслідуванні та притягненні винних до відповідальності, виклики для міжнародного права залишаються величезними. Водночас триває робота над створенням міжнародного трибуналу, і це є важливим кроком, унікальним прецедентом у світовій історії, коли такі ініціативи реалізуються у розпал активної фази війни, розпочатої Росією проти суверенної держави понад 10 років тому. Прикметно, що дискусія в часовому вимірі співпала з датою, коли минає 1000 днів повномасштабного вторгнення агресорів в Україну. Важливим є не лише сам факт притягнення до відповідальності за міжнародні злочини, але й те, як ми ці злочини називаємо та яку історію вони розповідають. В випадку зі злочином агресії – адресуватиметься злочинне діяння, що уможливлює інші масові звірства. Індивідуальна кримінальна відповідальність за злочин агресії сприятиме розриванню кола безкарності і буде демонструвати інфраструктуру прийняття рішень про розв'язання агресивної війни. Про це заявив Дмитро Коваль, доцент кафедри міжнародного та європейського права. У дискусії взяли участь посол Девід Шефер, він колишній посол Сполучених Штатів Америки з питань відповідальності за міжнародні злочини, та посол Стівен Раб, колишній посол з особливих доручень США з питань воєнних злочинів. А модерувала захід старша радниця і директор Інституту миру Керін Дейл. Справді, агресія путінської Росії проти України є прямим викликом міжнародному правопорядку.
і насамперед було порушено Будапештський меморандум 94-го року, у якому Російська Федерація підтвердила незалежність України. Стівен Раб, американський юрист і дипломат, провідна фігура в галузі міжнародного кримінального права та прав людини, наголосив, що здатність міжнародної спільноти забезпечити відповідальність часто є обмеженою, коли йдеться про лідерів таких держав, як Росія, що створює більш складний ландшафт безкарності. Правові механізми, здатні притягнути Росію до відповідальності за злочини проти людяності, є ключовими для запобігання повторенню таких злочинів у майбутньому. І певні кроки вже зроблено, і вперше окремі механізми відповідальності почали діяти під час активного конфлікту. Звичайно, що на цій зустрічі Марта Фаріон, президент фундації Києво-Могилянської академії в Америці, розповіла про саму академію, яка завжди була в авангарді не лише інновацій, але й боротьби за демократію і свободу. Вона підкреслила, що Україна сьогодні протистоїть значно сильнішому ворогові завдяки героїзму українських воїнів. Здобуття перемоги у цій війні ми зможемо мати лише тоді, коли будемо мати від країн-партнерів безпекову, економічну, дипломатичну підтримку. І як ми бачимо, що обсяги цієї підтримки зростають завдяки могилянцям, нашим амбасадорам миру. Через те, що спілкуватися з ними можна, доноситься різна позиція України. І якщо ми говоримо про адвокацію, то думка науковців факультету правничих наук Могилянки суттєво впливає на рішення для розгляду злочину агресії в Україні. І трибунал повинен бути міжнародним, підкреслила Марта Фаріон. Звичайно, ми дякуємо сьогодні усім, які долучилися до організації цієї події, і віримо, що завдяки таким заходам міжнародна спільнота буде вживати більше важелів, щоб стримати російську агресивну зовнішню політику та підтримати світовий порядок. Радіо «Українська хвиля» для українського Чикаго. Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній головнокомандуючий Збройними силами України, а тепер посол України у Великій Британії Валерій Залужний вважає, що західні країни не готові до довготривалої війни на винищення, яку сам генерал називає «ізмур». На думку Залужного, саме таку війну Російська Федерація веде сьогодні проти України. Причому це не тільки війна, пов'язана із повільним просуванням російських збройних сил на лінії фронту. Це ще й інфраструктурна та психологічна війна, якою займається Росія у сподіванні перемогти Україну якраз не шляхом блискавичних військових дій і швидкого зайняття чужої території, але саме шляхом поєднання всіх цих трьох компонентів. Як вважає Залужний, західні країни також не готові до такої війни на винищення. Вони готові до короткотривалих воєнних дій, але не до довготривалого протистояння у війні з Російською Федерацією. Однак генерал з незрозумілих мені причин забуває той факт, що будь-яка війна Росії із західними країнами, насамперед із країнами-членами НАТО, це війна ядерних потуг. Ми, звичайно, не знаємо, як виглядатиме безпека Заходу після того, як президентом Сполучених Штатів стане Дональд Трамп, і чи не буде новий американський лідер боротися за вихід своєї країни з НАТО. Однак навіть у цьому разі в НАТО залишиться ядерний потенціал таких країн, як Велика Британія та Франція. Цей потенціал важко порівняти із ядерним потенціалом Російської Федерації, але його все одно буде достатньо для того, щоб спричинити такі проблеми у Росії, від яких вона не оговтається десятиріччями. І в Москві це прекрасно знають. Таким чином, можна сказати, що і Захід, і Росія дійсно ніколи не готувалися до довготривалих війн рівних потуг. Вони хіба що готувалися до довготривалих війн в державах так званого глобального півдня, до використання обмежених воєнних контингентів за великими
великим рахунком Росія веде в Україні саме таку війну, війну ядерної потуги проти неядерної держави. І з цієї точки зору Україна і для неї, і для її союзників дійсно є ідеальним полігоном для того, щоб випроводити тактику війни на виснаження, яка може потім застосовуватися у інших регіонах світу, де такі країни, як Росія, Іран, Північна Корея, навіть Китай будуть намагатися досягти результатів силою, якщо їм не вдасться змінити ситуацію за рахунок політичного та економічного тиску. Але разом із цим треба усвідомлювати, що зіткнення ядерних потуг, навіть короткотривале, може призвести до застосування ядерної зброї як зброї стримування. Варто нагадати, що ядерна зброя для того і існує, щоб ті країни, які нею володіють, могли абсолютно спокійно використати її тоді, коли є загроза їхній державності. А ми прекрасно розуміємо, що атака Росії проти країн НАТО якраз може серйозно створити проблеми для державності тих країн, які входять до блоку. І тут є досить простий поворот ситуації. Або в НАТО вирішують, що не готові захищати невеликі за територію країни-члени Альянсу, такі як країни Балтії. Ну і тоді ми можемо говорити про фіаско цього оборонного союзу. Або НАТО буде готове до захисту їхнього суверенітету, адже мова йде саме про суверенітет держав-членів НАТО. І тоді може бути застосована ядерна зброя. Тоді почнеться справжня, а не сучасна регіональна війна. І ця війна, так мовити, третя світова війна із обміном ядерними ударами, може швидко перейти до війни на винищення людства у короткий термін. А зовсім не до такої війни, коли ядерна держава воює з неядерною, і всі мають на увазі, що вона може перейти ту крихку червону лінію, яка ще залишилася у російського політичного керівництва. І знову-таки не знають наслідків для того, як така ситуація буде розвиватися. Таким чином, можна чітко сказати, що країни-члени НАТО швидше за все можуть насолоджуватися миром і спокоєм у часи Третьої світової війни. Як це не парадоксально буде звучати. А ареною для Третьої світової війни стануть якраз ті країни, які не обійняті ядерною парасолькою. Або ядерною парасолькою НАТО, або ядерною парасолькою Російської Федерації і Китайської Народної Республіки. І тут багато що буде залежати, звичайно, від результатів війни Росії проти України. Як не дивно, це головний такий момент у визначенні того, як будуть розвиватися воєнні дії у буремному 2021 сторіччі. Отже, якщо Україна програє цю війну, якщо Росія зітре її з політичної мапи світу, стане абсолютно очевидним, що єдиним виходом з ситуації для будь-якої країни є або потрапляння до ядерної парасольки тих країн, які вже мають ядерну зброю, і це обіцяє широке розширення союзів із ядерними державами і значне посилення як сфери впливу НАТО і самого цього оборонного союзу, так і сферу впливу самої Російської Федерації, як країни, яка може надати ядерну парасольку тим державам, які вступають з нею в союз. Так і виробництво ядерної зброї окремими державами, які будуть підкреслювати, що Україна, яка відмовилася від своєї ядерної зброї, а потім виявилася нездатною вибрати союз, є непоганим прикладом того, що відбувається із неядерними державами, на які нападають ядер. І тому захист України, її збереження на політичній мапі світу є не тільки інтересом самого українського суспільства, але насамперед інтересом західних країн, які мають усвідомити, як зміниться світ в разі, якщо Російській Федерації вдасться виконати свої амбітні цілі.
І ця небезпека є набагато більш серйозною, набагато більш реальною, ніж небезпека того, що західні країни не витримують цієї війни, яку вони швидше за все не будуть вести ніколи у своїй новітній історії. Так званої війни на ізмор за характеристикою колишнього головнокомандуючого Збройними силами України, а тепер посла України у Великій Британії Валерія Залужного. Ба більше, мир і спокій Заходу буде хорошим прикладом того, що відбувається із суспільствами, які запізнюються із визначенням своєї геополітичної ролі і розуміння ролі Заходу у власній безпеці. Україна тут завжди буде найкращим прикладом для того, що буває із суспільствами, які буквально застигають у минулому, як комаха у бурштині. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buy Me a Coffee і Донателла, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемога і миру вам. Хай щастить! Запалю свічу на добра зору.
Ви слухаєте українську хвилю. У Чикаго 7 година і 45 хвилин. І зараз до вашої уваги вісті. Починаємо прогнозом погоди. Якою ж буде погода в Чикаго у найближчі дні? У понеділок буде хмарно, 47 вдень, вночі 23. У вівторок невелика хмарність, погідно, 37 вдень, 28 вночі. У середу мінлива хмарність, 38 вдень, 27 вночі. У четвер і п'ятницю незначна хмарність. У четвер буде 34 вдень, 22 вночі. У п'ятницю 28 вдень, 19 вночі. І в суботу знову ж мінлива хмарність, 26 вдень, вночі 20 градусів. Ось така погода буде у Чикаго протягом найближчого тижня. А зараз переходимо до вістей. Президент Володимир Зеленський наголошує, що світ має систему протиповітряної оборони, здатні захищати від ракет, одна з яких була застосована Росією цього тижня по Дніпру. І світ має зробити все, щоб Росія була змушена шукати можливість справжнього миру. Сьогодні Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ показали інформаційним агенціям уламки російської ракети, яка вдарила по нашому Дніпру. Зараз тривають експертизи, робота з партнерами для встановлення всіх деталей і всіх характеристик щодо цієї ракети. Для того, щоб разом знайти відповідь на цей російський ескалаційний крок, сказав український президент. Зеленський наголосив, що світ не має дати російському правителю Володимиру Путіну жодного тижня, щоб адаптуватись та знайти протидію. Я нагадую, за даними повітряних сил, під час ракетної атаки на місто Дніпро 21 листопада, Російська Федерація застосувала міжконтинентальну балістичну ракету, і що це могла бути ракета «Рубіж», яка є потенційним носієм ядерного заряду. Господар Кремля Путін у зверненні 21 листопада фактично підтвердив дані Сполучених Штатів Америки, заявивши, що під час ранкової атаки на Дніпро росіяни застосували ракету середньої дальності «Орєшнік». І голова Міністерства закордонних справ України Андрій Сабіга звернувся до міжнародних партнерів із закликом зміцнити український повітряний щит системами, які можуть перехоплювати російські балістичні ракети середньої дальності. Міністр наголосив, що використання Росією балістичної ракети середньої дальності є типовим шантажем. Путін таким чином намагається відлякати всіх від підтримки України. Партнери України повинні зробити все навпаки, відкинувши шантаж, посилити підтримку і зміцнити повітряний щит України системами, здатними перехоплювати такі ракети, підкреслив очільник Міністерства закордонних справ України. 22 листопада президент Володимир Зеленський підтвердив, що Київ звернувся до партнерів з проханням допомогти зі зміцненням протиповітряної оборони для захисту від балістичних ракет на кшталт тієї, яку Росія випустила по Дніпру напередодні. У Генеральному штабі Збройних сил України журналістам перед тим говорили, що Україна працює з американськими партнерами над отриманням протиракетної системи ТХАТ або модернізацією Петріот. І Литва профінансує виробництво української далекобійної зброї. Погоджено перший транш у розмірі 10 мільйонів євро, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Глава Міністерства оборони додав, що литовська сторона вже працює над фіналізацією бюрократичних процедур щодо фінансування. Також міністри на зустрічі обговорили ключові пріоритети на 2025 рік – підготовку та оснащення українських бригад, забезпечення боєприпасами, засобами протиповітряної оборони та розвиток співпраці у сфері оборонної промисловості. Напередодні стало відомо, що Швеція профінансує виробництво українських далекобійних дронів за данською моделлю. У її межах партнери інвестують гроші в українську зброю і отримують доступ до сучасних військових технологій. Також днями стало відомо, що Данія профінансує оборонну промисловість України на 130 мільйонів євро. А тепер повідомлення з фронту. На фронті сьогодні сталося 198 бойових зіткнень, зокрема на Курахівському напрямку ворог атакував 57 разів, йдеться у зверненні Генерального штабу Збройних сил України станом на 10 годину вечора за київським часом. Російські загарбники завдали по території України один ракетний удар, 4 ракети, 48 авіаударів, скинувши 54 керованих авіаційних бомб. Крім того, залучили для ураження 540 дронів камікадзе та здійснили понад 3 тисячі обстрілів по позиціях українських військ і населених пунктах.
І триває операція також у Курській області. Авіація ворога продовжує нищити керованими авіаційними бомбами свої села та міста. Українські воїни за неділю відбили 21 атаку ворога, бо і зіткнення ще там тривали. І сумарні орієнтовні втрати противника на 1005-й день війни. Приблизно 731 760 в особовому складі, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 9427 танків, 19226 бронемашин, 20770 артилерійських систем, 1004 засоби протиповітряної оборони, 1254 реактивних систем залпового вогню, 29878 автомобільної техніки і цистерн з пальним, 28 кораблів та катерів, один підводний човен і 19367 оперативно-тактичних безпілотників. Вислухайте вісті. Народний депутат від «Слуги народу» заявив, що близько 150 тисяч внутрішньопереміщених осіб повернулися на тимчасово окуповані території. Зокрема, в Маріуполь повернулися близько третини жителів, які звідти виїхали за час повномасштабної війни. Про це розказав народний депутат, член Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин Максим Ткаченко в інтерв'ю «Укрінформу». Головною причиною повернення вимушених переселенців на окуповані території депутат назвав те, що вони на підконтрольній Україні території не змогли почати нове життя, не отримали належної допомоги від держави, ані житла, ані соціальної підтримки, компенсації, роботи і багато іншого. Також, за його словами, велика кількість внутрішньопереміщених осіб не змогли знайти роботу через скептичне ставлення до них роботодавців, а всі ті позиції, які надаються переселенцям, насправді дуже низькооплачувані. Ткаченко зазначив, що загалом зараз в Україні нараховується близько 5 мільйонів внутрішньопереміщених осіб. І біля Запоріжжя ретельно будують фортифікації на випадок наступу російських військ. Однак деякі українські командири вважають, що Російська Федерація поки не готова до масштабної атаки на цьому напрямку. Про це пише The Economist. Українська розвідка вважає, що Росія готується до сміливого штурму міста Запоріжжя, що за 30 кілометрів від лінії фронту. Коли саме, ніхто не знає, але це має певний сенс. Як один з трьох центрів важкої промисловості, що залишилися в країні, обласний центр залишається критично важливим для виживання України як функціонуючої держави. У матеріалі йдеться, що нові укріплення будуються кільцями, що розходяться від обласного центру. Робота ведеться ретельно, мінні поля, інженерні загородження, споруди з бетону та заліза, на відміну від більш хаотичної картини в сусідній Донецькій області, де досі точаться найзапекліші бої, пише видання. Разом з тим, зазначається, що не всі українські військові вважають напад на Запоріжжя неминучим. The Economist пише також, що проблеми України на фронті поглиблюються головним чином через кадрові питання. Зазначається, що в армії давно не вистачає охочих служити, а мобілізаційна кампанія провалилась, набравши заледве дві третини від запланованого обсягу. Один з високопоставлених українських чиновників каже, що він стурбований тим, що ситуація може стати незворотньою до весни, йдеться в матеріалі. Видання пише, що ще більшою проблемою є якість новобранців. Зокрема, велика їх кількість, старші 45 років і мають проблеми зі здоров'ям. Майбутній радник Дональда Трампа з питань національної безпеки Майк Волт заявив, що перехідна команда новообраного президента тісно співпрацює з адміністрацією президента Джо Байдена щодо важливих питань національної безпеки. Про це конгресмен-республіканець заявив в інтерв'ю Fox News Sunday, пише «Європейська правда». Волт, коментуючи рішення адміністрації Байдена дозволити бити атакам з глиб Росії, сказав, що він говорив та зустрічався з радником Байдена з питань національної безпеки Джейком Саліваном, щоб переконатися, що нинішній Білий Дім і перехідна команда Трампа працюють заодно. Наші супротивники, які думають, що цей час можливий і що вони можуть налаштувати одну адміністрацію проти іншої, помиляються, сказав Волц. Ми працюємо у тісному зв'язку, ми одна команда зі Сполученими Штатами в цьому перехідному періоді, додав він. Волц порівняв російсько-українську війну із окопною Першою світовою війною і наполіг, що конфлікт треба зупинити. Волц також заявив, що дозвіл адміністрації
намірів Байдена на удар ракетами «Атакамс» по території Росії веде до ескалації. І за даними видання Bloomberg, адміністрація чинного президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена розглядала можливість публічно закликати до офіційного запрошення України в НАТО, але відмовилась від цих планів з огляду на малу ймовірність успіху в короткостроковій перспективі. Путін також сформулював членство, про неминучість якого союзники заявили в липні, як казус беллі. Видання зазначає, що натомість буде укладено низку сторонніх домовленостей у сфері безпеки, які нададуть Україні певні гарантії. У Білому домі, коментуючи план перемоги президента Володимира Зеленського, заявили, що в НАТО немає консенсусу щодо вступу України в альянс. Ще у жовтні французьке видання Le Monde писало, що адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена вже не має принципових заперечень проти запрошення України вступити у НАТО, і у випадку перемоги Камали Гарріс 5 листопада, ймовірно, вона могла б почати рух у цьому напрямку. За даними Reuters, Київ вважає, що з перемогою Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки шанси запрошення України до НАТО знизились. І екс-канцлер Німеччини Ангела Меркель написала у своїх мемуарах, що вважає приниженням і ганьбою ЄС вихід Британії з Євросоюзу. Про це йдеться у публікації «The Guardian», що наводить витяг з мемуарів. У 700-сторінковій книзі, яка вийде у вівторок, близько 5 сторінок присвячено Брексіт і ролі Меркель у переговорах зі главою уряду Британії Девідом Камероном напередодні референдуму. Тоді колишня канцлерка намагалася допомогти Камерону втримати Британію в ЄС. Нагадаємо, у своїх мемуарах Меркель пояснила свої дії з гальмування наміру України вступити до НАТО. Також вона описала труднощі під час спілкування з Дональдом Трампом і назвали його людиною, що зачаровано авторитарними лідерами, зокрема Путіним. І безпілотні літальні апарати були помічені на трьома базами Королівських військово-повітряних сил Британії у Сафолку та Норфолку, що використовується військово-повітряними силами Сполучених Штатів Америки. Про це також повідомляє «The Guardian». Невеликі безпілотні літальні апарати були помічені в період з 20 по 22 листопада над авіабазами Лейкенхіт і Мідлхол в Расті Саффолк, а також над базою Фелтвелл в Норфолку. Військово-повітряні сили США, які використовують бази, заявили, що на цьому етапі незрозуміло, чи слід вважати ці безпілотники ворожими. Вони також відмовилися коментувати, чи були застосовані якісь захисні механізми, але заявили, що залишають за собою право на захист об'єктів. Також у п'ятницю у порту німецького Гамбурга виявили безпілотник, який стежив за британським авіаносцем «Квін Елізабет». За останній час в Німеччині не раз повідомлялись про спроби диверсії на об'єктах інфраструктури та військових об'єктах. Це були вісті. Ну і закінчується сьогодні наша радіопрограма. Але цього тижня буде особливе свято – це День подяки, друзі. Тож ми дякуємо вам за те, що ви є, за те, що слухаєте Радіо Українська Хвиля. І, звичайно, кожного дня дякуємо кожному захиснику і захисниці України, кожному воїну за те, що вони захищають Україну, захищають її суверенітет і незалежність. Слава Україні! Виконує дивний танок, виконує дивний танок у падінні. Покірні ознакам зими, покірні ознакам зими, покірні. До листя летючого ми, до листя летючого ми подібні. Хай на осіння ніч огорне, глибока наче льох в ній золоте і чорне. І ми удвох, і бачить Бог, о цій порі ми же браки й царі. У небі зорі, як монети, цей розсип весь тобі, і ти не знаєш, де ти, в якій добі о
ранку немов, ми разом до ранку немов назавжди. Покірні ознакам зими, покірні ознакам зими, покірні. До листя летючого ми, до листя летючого ми подібні. Хай нас осіння ніч огорне, глибока, наче льох, у ній золоте і чорне. І ми удвох, і бачить Бог, оці порі ми жебраки й царі. У небі зорі, як монети, цей розсип весь тобі, ти не знаєш, де. The preceding program, Ukrainian Wave, was paid for by Maria and Mikhailo Klimchek and guests. This is Access Radio Chicago. AM 1240. WSBC Chicago.